Телеканал КРТ представляє. Як захистити свої права та відновити справедливість, якщо ви не депутат, не олігарх і не професійний патріот? Дивіться та дізнавайтеся разом із нами. Я Діна Бернацька, і це практично правове шоу «Прецедент» на КРТ. Вони роблять життя нестерпним, діють нахабно, зневажають чужі права та нехтують законодавством. Вони готові на все, аби відібрати чуже майно. Він нічого не боїться. Він все пройде, все нього дозволено, все, і це йому можна. Зрозуміло, що за ним стоїть якийсь... Це номінальний директор. Рейдери. Пірати нового часу. Отже, сьогодні ми поговоримо про те, як не стати жертвою рейдерів. І що робити, якщо ви вже опинилися під рейдерською атакою. Разом зі мною у студії досвідчений мисливець на рейдерів Олег Горецький. Вітаю вас, пане Олег. Вітаю. Олег Горецький. Керуючий партнер юридичної фірми «Горецький і партнери». Кандидат юридичних наук. Адвокат. Медіатор. Пане Олег, наскільки рейдерство серйозна для України проблема? За останні роки з рейдерством, я думаю, що багато хто стикався, оскільки воно стало більш системним. Це і стосується і бізнесу, це стосується і будь-кого з громадян України. Оскільки воно не має ніяких масштабів, воно вже переросло в настільки системність, що з ним стикаються і прості люди, не тільки, як раніше це було бізнес. Щороку рейдери в Україні проводять близько 400 захоплень. За останні 7 років вони відібрали у законних власників понад 3 тисячі об'єктів. Після 2014 року в Україні розпочався справжній золотий вік для рейдерів. А у 2017 році вони встановили антирекорд – 724 захоплення. Найбільше чужу власність відбирають у Києві та Київській області. За останні 7 років більше тисячі захоплень. На другому місці – Дніпропетровська та Харківська області. Наскільки близько рейдери підійшли до простого українця – дивіться. Отже, історія однієї столичної комуналки. Цей будиночок у центрі столиці – пам'ятка архітектури. На третьому поверсі – комунальна квартира. Катерина Радченко – власниця 2 із 5 кімнат. Саме ці квадратні метри зробили нестерпним її життя. У далекому 80-му чоловік Катерини Іванівни Леонід Жигулін отримав службове житло – 2 кімнати у комунальній квартирі. Оселився разом з дружиною та 2 дітьми. Через 15 років Жигуліним дали 3-ю кімнату. Донька, інвалід 1-ї групи, потребувала окремого проживання. Їй було 14 років, коли сказали, що вона повинна померти. З тих пір Катерина Іванівна з донькою роками у паломності по лікарнях. Чоловік із сином тим часом тримали оборону родинного гніздечка. Співмешканці Жигуліних по комуналці почали війну за житло. Тут жити нельзя було. Тому що окна були побиті, все було потрощено. Він розрубив просто двір в этой самой закрытой стене. А здесь была наша дверь. Там наши вещи стояли. Там была детская комната, кровати, шкафы, столы, все. Там были наши вещи. Они все вынесли, все разбомбили. Чоловік Катерини Іванівни не витримав баталій, помер. 3-ю кімнату сусіди таки відібрали. За договором міни передали Ларисі Сподіній. Було переписки з поліцією, але вони нічого не давали. Суд обращається, суд не працює. Спроба відсудити у нової сусідки кімнату перетворила життя Катерини Іванівни на суцільний жах. Ось ці чоловіки приїхали підзаробити на столичних будмайданчиках. Тепер вони живуть разом з Катериною Іванівною і донькою, і онуком. Коли не на роботі, колекціонують пляшки та стають не надто люб'язними. Нахабно домагаються доньки Катерини Іванівни. Підключилися до лічильників сусідки. Тепер у Катерини Іванівни від рахунків за світло памрочиться у голові. Усі ці знущання мають конкретного замовника. Сергій Юрійович, він є хто? Син, не знаю, старший чи менший, Сподіної Лариси. Він заселяє людей. У нас ціла картотека всяких лічностей. У нас база для їхніх хлопців, для цих найманців.
повніше безобразить. Да тут ще приходує женщина, та скільки ж можна. Саме громадянин Сподін хоче витурити жінку з квартири. Пропонує викупити її долю за копійки. А вони почали нас примушувати нас, щоб ми продавались по частинах. Ви продадіть спочатку 4 четвертих, а потім 5. А потім заберете те, що потім до вас перейде. Все продаємо, якщо продаємо, або не продаємо, нічого не продаємо. Довіри до цих людей нема. Жінка налякана та розгублена, адже дійшло до погроз. Бабка! Баба Яга! Твоє ім'я записали вже в книгі мертвих. Бабстрей! Дай нормальним людям жити. Лишитися із донькою-інвалідом і неповнолітнім онуком без даху над головою жінка не готова. Я повинна відповідати перед внуком, перед дитиною однією, перед дитиною другою. Та й мені самій десь треба якийсь угол під кінець життя здаватися. Я не готова. Приголомшує, чи не так, але це класичний випадок так званого побутового рейдерства. Олег, ви цю справу ведете. Саме до вас у вічі звернулася наша героїня. Поясніть, що сталося з цією третьою кімнатою? У свій час дана квартира, вона підлягала приватизації. Оскільки чоловіку даної жінки було виділено квартиру як співробітнику Чорнобильської АЕС. До 2000 року він мав цю квартиру приватизувати разом з дружиною та донькою, проте вчасно цього не зробив. Звичайно, що з цим скористалися так звані рейдери, люди, які захотіли захопити цю квартиру. Власники згадали якийсь договір міни, який був укладений без них. Наскільки це правомірна угода і чи законно вона була встановлена? Справа в тому, що дана квартира, вона підлягала приватизації всім родичам. Там не тільки чоловік, дружина і дочка, а був ще родич. Оцей родич, він вирішив відчужити свою частину шляхом укладання договору міни без згоди інших родичів. І це якраз стало причиною і початком захоплення даної квартири. Далі ми можемо спостерігати, що рейдер створює нестерпні умови для життя. Що можна зробити в такому випадку? Це звичайна процедура. Як правило, рейдери для того, щоб якимось чином психологічно тиснути на людей, які проживають в квартирі, вони вживають різних заходів. Один із цих заходів – це, наприклад, вони запрошують людей, зокрема іноземної, може, з зовнішності, для того, щоб ці люди проживали в цій квартирі і таким чином психологічно, фізично тиснули на людей, які проживають в квартирі, з метою їх звідти виселити. Це більш такий психологічний тиск. Тобто, крім юридичного механізму, є ще інші. Але вони вже перейшли до прямих погроз. Чому органи на це не реагують? Справа в тому, що є процедура звернення до поліції відповідними заявами. Якщо ви вважаєте, що є там фізичне знущання чи фізичний тиск, ви можете звернутися до поліції. Проте в даному випадку дуже важко в поліції, в правоохоронних органах доказати сам факт тиску. Тому що фізичний тиск, він підтверджується майбутніми побоями, там, і свідченнями тощо. І по цьому факту має бути окреме звернення до поліції, окреме внесення до єдиного державного реєстру досудових розслідувань. Що робити жертві у таких випадках, коли йде ось такі погрози, забрати життя у людини? Звичайно, що боротися з рейдерством необхідно шляхом як юридичних засобів, так і не зовсім юридичних. Зокрема, рейдери дуже бояться освітлення в засобах масової інформації даної ситуації. Тому можна порекомендувати в даному випадку звертатися як до правоохоронних органів, як до суду, так і до засобів масової інформації. Для того, щоб максимально висвітлити ту чи іншу проблему, озвучити в усіх органах, і також і громадянам України. Коли ми побували у Катерини Іванівни, нам вдалося поспілкуватися з мешканцями інших квартир цього ж будинку. Нагадаю, це пам'ятка архітектури в центрі Києва. І ось, що розповіли сусіди.
здесь я пришел в свою квартиру, смотрю, у меня сняли потолок. Вот был дом просто обычный. В нем был маленький такой как бы чердачный мансард. Потом они решили сначала справа построить два этажа. Потом они начали строить, потом, показалось мало, они отрезали несущую стену здесь. Потом сняли полностью всю этот весь этаж. Вот не было вообще этажа. Все отрезали. А это наша квартира. Вот над нами было небо. И это длилось год. Вот это так капало постоянно там как бы. Вот меня сбивали, там я как бы заводил лево, то есть как бы, когда я им говорю, что не топите. У вас? Милиция, да, меня. Да, приехала вся бригада здесь их. Они нападают, угрожают моим детям, да, супруги, да, бросаются. То есть люди невменяемые, да, абсолютно. Вызывала инспекции вы, жители, и ноль? Не, он просто встал и сказал, я не пущу. Милиция пришла, видно, милиция не пустила, скажет, ну, и все. Хлопчики такі стояли. Мене не били, але тут інших жителів били. Рейдери, що робити? Виходить, одна людина тримає у жаху цілий будинок. Чому правоохоронці до цих пір не втрутились в цю ситуацію? І головне, що робити людям? Людям обов'язково звертатися до поліції з відповідними заявами. Також звертатися і до інших органів, зокрема до органів архітектури. Оскільки цей будинок є будинком архітектури, тому відповідний орган є містобудування і архітектури, який може також вживати заходів, відповідно складати відповідні акти щодо порушення тощо. І я б також порадив звертатися до міської ради, щоб міська рада також вживала заходів, проводила перевірки відповідні, зверталася і до органів прокуратури в свою чергу. Тобто це потрібна комплексна робота по боротьбі з даними рейдерами. Який шанс на успіх у жителів цього будинку? Шанс однозначно є, якщо вони будуть системно підходити до боротьби з цим і вживати різних заходів. Також до поліції звертатися, до міської ради, до органів прокуратури. І правильно вони зробили, що звернулися до засобів масової інформації. Але ж ми бачимо те, що наша героїня уже протягом довгих років звертається до усіх правоохоронних органів, але, на жаль, ніякої відповіді немає. Звичайно, що тут є питання до того, що вона це робить особисто, без кваліфікованої правової допомоги. Обов'язково дані люди, і вона, зокрема, має користуватися послугами адвоката, оскільки адвокат може кваліфіковано скласти відповідну заяву, також проводити слідчі дії разом зі слідчим. Також, як ми бачимо на практиці, правоохоронні органи дуже неефективно працюють, якщо їх не змушувати до цієї роботи. Якщо з ними постійно не проводити консультації, якщо їм там не рекомендувати, якщо їм не надавати відповідні докази, матеріали тощо. В іншому випадку дуже мало шансів, що поліція, слідчий, зокрема, візьме серед тисячі своїх справ вашу справу і буде її ефективно розслідувати. Шансів майже немає. Тому обов'язково вона має сама активно брати участь в цьому розслідуванні і звертатися до юристів, до адвокатів. Без цього, на жаль, шансів небагато. Побутові рейдери достатньо винахідливі. Серед інших способів захоплення чужого житла, наприклад, оскарження договору купівлі-продажу квартири за допомогою своїх суддів та нотаріусів. Або ситуація, коли продавець квартири отримує гроші, але не звільняє помешкання для нового власника. Інший розповсюджений варіант – фальсифікація боргу і оперативний продаж квартири зацікавленим особам у рахунок його погашення. Виселення з неприватизованого житла або захоплення квартири орендарем. Розкажіть, як рейдери знаходять своїх жертв і хто у зоні ризику? Зазвичай це люди малозабезпечені. Пенсіонери, одинокі особи, інваліди, зокрема. Оскільки рейдери розуміють, що дані категорії осіб, вони не зможуть себе в майбутньому захистити. У них немає коштів, щоб звернутися до адвоката. Їх не дуже будуть сприймати в тих же самих правоохоронних органах і так далі. Тому перед тим, як проводити будь-які рейдерські захоплення, звичайно, що рейдер дуже детально вивчає, крім юридичної ситуації стосовно того чи іншого об'єкту, а також і громадян, осіб,
по відношенню до яких це може рейдерство стосуватися. Ви можете дати 5, можливо, більше, можливо, менше універсальних порад, як захистити своє майно від рейдерів? Що стосується фізичних осіб, тобто будь-яких громадян України, це в першу чергу я б порадив захищати свої документи стосовно права власності на квартиру. Оскільки будь-яке рейдерство, воно починається з переоформлення права власності, а для цього рейдеру необхідні документи, правовстановчі документи на квартиру. Крім того, я б рекомендував зберігати в належному стані і місці особисті документи, це паспорт, ідентифікаційний код тощо. Тому що також для оформлення будь-якої угоди, без вашої участі навіть, потрібна копія паспорта і ідентифікаційного коду. Угу. Звичайно, якщо ми говоримо про те, що в нашій країні є розповсюдженням передача в оренду квартир, і таким чином власник квартири довгий час не проживає в ній і немає такого контролю за нею, я б увагу звертав при підписанні договорів оренди на умови цього договору, а також на передачу, знову ж таки, особистих даних по даній квартирі. Все-таки рекомендував звертатися до юристів, до адвокатів з відповідними консультаціями. Що робити, якщо ти розумієш, що тобою вже зайнялися рейдери? Звичайно, що потрібно визначити, на якому етапі знаходиться це захоплення. Якщо ви бачите, що змінилися дані реєстраційні в реєстрі, обов'язково звертайтеся до поліції, звертайтеся до суду, до конкретного реєстратора чи нотаріуса, який відповідно вніс зміни в реєстрі стосовно вашої власності. Також є одним з механізмів, це звернення до антирейдерської комісії Міністерства юстиції України, яка розглядає заяви стосовно незаконних дій реєстраторів та нотаріусів. Угу. Цей спосіб є достатньо ефективним, тому що можна протягом декількох тижнів, а то й до місяця, повернути свою квартиру назад у власність. Оскільки судовий порядок захисту своїх прав, він є довготривалим, це в першій інстанції можна там більше року справу послухати, потім апеляційний порядок, і потім касаційний суд і так далі. Чому рейдерство сьогодні набуло характеру епідемії? Кому з влади це вигідно і чому вони з цим не борються? Справа в тому, що за останніх там півроку після зміни міністра юстиції частково боротьба з рейдерством вона почалася, вже відключила від реєстрів багатьох чорних реєстраторів, які протягом декілька років здійснювались незаконні зміни права власності. Створені і комісія антирейдерська змінилася, створена і гаряча лінія Міністерства юстиції. Тобто багато чого зараз змінено. Ну, знову ж таки, це пов'язано виключно з тим, що є воля міністра юстиції сьогоднішнього і воля президента до відповідних змін. Проте... А чи вплинує на ситуацію з рейдерством ухвалений Верховною Радою законопроект про захист прав власності, який передбачає саме боротьбу з рейдерством? Да, звичайно. Умовами даного закону прописано те, що реєстраторів, які були зареєстровані при комунальних підприємствах, буде відключено від реєстрів, у них не буде можливості вже вносити відповідні зміни до реєстрів. Uh-huh. Тому що раніше існували комунальні підприємства, які мали змогу, наприклад, проводити зміни по відношенню до квартири, яка знаходиться в Києві, а комунальне підприємство знаходиться в Одесі, зокрема. Uh-huh. І, тобто не було цієї територіальної підсудності. Тому рейдери дуже часто зверталися до таких реєстраторів, надавала їм підробні документи, чи підробні судові рішення, чи договори купівлі-продажу тощо. А даний реєстратор, він не розбираючись, чи не мав бажання розбиратися в даних документах, він робив відповідні зміни в реєстрах. В Україні працює офіс з протидії рейдерства. Він знаходиться в Києві на вулиці Сварстюка, 15. Контактний номер телефону 044-237-09-96. Наскільки ефективна є робота цієї установи? Ну, цей офіс, він знаходиться за тією адресою, де знаходиться антирейдерська комісія, угу, де розглядаються всі скарги громадян і бізнесу стосовно незаконних дій реєстраторів.
Більше того, раніше там і знаходилися ті ж реєстратори, які проводили незаконні дії. Звичайно, що зараз і Офіс, і Міністерство юстиції набагато швидше і ефективніше реагують на незаконні дії нотаріусів та реєстраторів. Тому це тільки позитив і тільки пришвидшить боротьбу з рейдерством. Хоча цього, звичайно, недостатньо. Тому що рейдерство, ви самі зазначили, набуло настільки системного характеру епідемії і масштабного просто. Епідемії, що йде річ там, про тисячі рейдерських захоплень, тисячі змін в реєстрах, що стосується корпоративних прав, квартир, іншої нерухомості. Тобто одному офісу там, чи антирейдерській комісії миттєво... Сюди варто звертатися нашій героїні Катерині Іванівні? Однозначно. Однозначно. Проте там є нюанси. Це звернення, воно буде ефективним, якщо рейдерське захоплення відбулося зараз. Тобто, відповідно, внесені зміни до реєстру от зараз, от протягом останніх 90 днів. Угу. Якщо, а в даному випадку договір міни, він був зареєстрований ще більше 10 років назад, тому, скоріше всього, антирейдерська комісія вона не зможе розглянути дану скаргу із-за позовної давності і за сроків. А варто йти до цього офісу у зв'язку з тим, що її виживають за цих двох кімнат? На мою думку, це буде неефективним, оскільки це більше питання до поліції, до правоохоронних органів, а не до комісії. Комісія розглядає тільки скарги на реєстраційні дії. А в даному випадку ця реєстраційна дія відбулася дуже давно. Більше 10 років назад. Тобто Катерині Іванівні, нашій героїні до офісу протидії рейдерству в даний момент звертатися не варто, тому що її договір міни був укладений ще дуже давно, тобто 10 років тому. Правильно. Тут необхідно розібратися. Офіс протидії рейдерству, він розглядає скарги на реєстраційні дії, які відбулися там протягом 90 днів. Якщо зміни в реєстраторі відбулися дуже давно, то ні Міністерство юстиції, ні Офісу протидії рейдерства немає змоги, відповідно до закону, проводити аналіз цих змін і вживати якихось заходів. Тому вони будуть рекомендувати, знову ж таки, звернутися до правоохоронних органів або до суду для захисту своїх прав. Тобто можна в судовому порядку визнавати цей договір міни недійсним, удаваним, фіктивним тощо. І знову ж таки, навіть в судовому порядку стане питання позовної давності, яка у нас 3 роки. Угу. А там уже 10? А там вже 10 років. І що робити в такій ситуації? Звичайно, що потрібно, знову ж таки, щоб поліція допитала всіх учасників, якщо дійсно там була підробка документів, чи не було згоди продавця на відчуження цієї частки, вони мають передати матеріали до суду, суд має винести вирок, і під час вироку мають врахуватися цивільний позов Катерини Іванівни по визнанню договору недійсним. Пане Олеже, можете розказати процедуру подання документів до Офісу з протидії рейдерства? Як це саме відбувається? Значить, якщо ви побачили, що у вас змінилося право власності, ви обов'язково шукаєте цього реєстратора чи нотаріуса, який вніс зміни, звертаєтесь до нього. Якщо він ігнорує ваше звернення, не дає підставу зміни, ви пишете заяву чи скаргу до антирейдерської комісії чи до Офісу протидії рейдерству, де зазначаєте всі обставини. Вам стало відомо про те, що у вас змінився власник вашої квартири. Надаєте відповідні докази того, що ви були власником до цього часу даної квартири і відповідні документи надаєте. Це які саме документи? На квартиру? На квартиру. Це свідоцтво на право власності на квартиру. Договір купівлі-продажу, якщо він такий був. Технічний паспорт. Копію свого паспорта, ідентифікаційного коду тощо. Як довго Офіс протидії рейдерства може розглядати такі документи? Місяць, два, рік, три, п'ять? Да, перевага Офісу протидії рейдерства в тому, що вони можуть дуже швидко зробити запит на документи конкретному нотаріусу чи реєстратору, який проводив реєстраційні дії. Той зобов'язаний, в свою чергу, надати всі документи, які будуть підтверджувати правильність чи неправильність, законність чи незаконність його дій. І тоді вже
Міністерство юстиції вивчає, чи нотаріус порушив закон, чи він зробив все правильно. І в випадку, якщо він порушив закон, комісія антирейдерська і Міністерство юстиції України має право відключати його від реєстру або позбавляти нотаріуса ліцензії, що є дуже ефективним. А які штрафні санкції, кримінальна відповідальність, можливо, настає за вчинення неправомірних дій зі сторони нотаріусів? Значить, у випадку, якщо буде доказано, що нотаріус провів незаконні реєстраційні дії, ви маєте право звернутися до суду за відшкодуванням шкоди, яка була нанесена у випадку такої незаконної реєстраційної дії. Це може бути шкода, як вартість квартири взагалі, яка була незаконно переоформлена. Це може бути вартість витрат на правову допомогу, на адвокатів, до яких ви звернулися. Це може бути також судові збори, які ви потратили, звертаючись до суду. Це може бути моральна шкода, тому що ці дії призвели і до моральної шкоди. Ну, звучить це все дійсно дуже так. І впевнено, це працює на практиці. Я вам скажу, що нотаріуси дуже бояться таких позовів, оскільки розуміють, що вони можуть нести також матеріальну відповідальність, не говорячи про кримінальну відповідальність, тому що крім матеріальної відповідальності, їх також можна притягнути і до кримінальної відповідальності, звертаючись до поліції там, чи до органів прокуратури. А якщо говоримо про кримінальну відповідальність, на який термін можуть ув'язнити? Звичайно, що тут необхідно буде, це буде залежати від кваліфікації, за яким правоохоронні органи внесуть в реєстр дане провадження. Як правило, йдеться про шахрайство, тому що нотаріус ніколи сам особисто не здійснює ніяких реєстраційних дій, це завжди є група осіб, де нотаріус є частиною групи осіб, рейдерів, які незаконно заволоділи майном. Тому ми говоримо в даному випадку про статтю 190 «Шахрайство», частину 3 або частину 4 «Група осіб». Там йдеться про санкцію від 7 до 12 років з конфіскацією майна всіх учасників, в тому числі і нотаріуса. Також, як додаток до даної статті, завжди є кваліфікація статті 352 «Підроблення документів». Там також передбачена відповідальність, штраф, позбавлення волі і конфіскація. Найбільш надійний спосіб захиститися від рейдерів в Україні – співпраця з компетентним галузевим юристом. Олег, я бажаю вам довести цю справу до кінця і повернути спокій сім'ї Жигулінів. Дякую. Обов'язково так і буде. А ми у наступній програмі розкажемо про таке. Вони приваблюють дешевими квадратними метрами. Обіцяють комфортне життя у новенькому будинку. Показували всі документи. Тобто все було офіційно пропечатано, ні к чому було придратися. Забирають гроші, а самі вмивають руки. Коли застройщик збіжав, реально, оставив все як було. От арматура живіє. Ну і тут я почала розуміти, що нас кинули, як усіх сенсор. Будівельні аферисти та проблемні добробути. Як не стати жертвою шахраїв? Це практично правове шоу «Прецедент» на КРТ. І головна наша мета не тільки інформувати, а й надавати допомогу. Якщо ви постраждали через беззаконня і не знаєте, де шукати справедливості, звертайтесь до нас. Ми розповімо вашу історію, а кваліфіковані юристи проведуть індивідуальну консультацію телефоном. Пишіть нам на нашу адресу, яку ви бачите зараз на своїх екранах. З вами була я, Діна Бернацька, програма «Прецедент». До зустрічі!